Відбулися чергові матчі у дивізіоні А «Приватбет» чемпіонату Дніпропетровська з футзалу. У межах 9-го туру було зафіксовано такі результати. Катеринослав «Хліб» «Вибір» 4-2, «Лад» «Юрист» 13-2, «М'ясна традиція» ДКМ 2-6, «Оранж» «Тайфун» 0-1. У центральному поєдинку 10-го туру зустрілися ДКМ і «Оранж», друга та третя команди по турнірній таблиці. У першому таймі суперники обмінялися голами, відзначилися Пічкуров і Авдієнко. По перерві Владислав Авдієнко і Юрій Гажемон зробили для «Оранжа» гандикапу два м'ячі. І в підсумку помаранчеві відстояли необхідний для себе результат – 5-3 на їхню користь. За словами тренера, його підопічні виграли цю гру за рахунок командних дій. У нас просто команда. Именно слово «команда», потому что не отдельно взятые персонажи, не отдельно взятые индивидуумы, да, то есть у нас нет профессионалов, мы играем своими ребятами, и у нас командный дух, вот я думаю, командный дух все-таки. Двох голів капітана команди Павла Пічкурова виявилося замало для позитивного результату для ДКМ. Команда «Оранж» хорошая, но я думаю, мы первые повели. Я думаю, исполнительское мастерство в завершающей стадии не позволило нам сегодня держать победу. В заключному матчі 10-го туру команда «М'ясна традиція» легко переграла колектив «Юрист Газовик» 9-0. І до вашої уваги решта результатів. Вибір ДФС «Силовик Лад» 1-5, «Тайфун» Катеринослав «Хліб» 1-3. Тож, внаслідок того, що команда ДКМ свій матч програла, лідер чемпіонату Катеринослав «Хліб» пішов у восьмиочковий відрив від другого місця, на якому знаходяться ДКМівці. У межах 11-го туру «Вибір» гратиме з «Юристом», «Оранж» прийматиме «Лад», а «Тайфун» – ДКМ. В центральному матчі дня зустрінуться Катеринослав «Хліб» і «М'ясна традиція». Матчі 11-го туру відбудуться 24 січня. Значительно усилився, подравнялися дуже багато команд. В связи, я думаю, с легионерами, которые помогают с высшей лиги, и игры становятся интереснее, и футболисты, которые на фоне, так скажем, профессионалов, они растут, и тем самым чемпионат растет, растет и будет расти, я думаю.